Привіт усім нашим телеглядачам. Сьогодні будемо продовжувати з вами говорити про такі складні теми, просто що є все навколо. Насправді воно, як на мене, все дуже і дуже складно. Привіт і тобі. Привіт. І знаєш, перше, знов-таки до тебе запитання, доволі серйозне на цей раз. Ти знаєш, як виглядає Вовк? Звісно. Бачила, як він виглядає Вовк. І чомусь мені згадався одразу не живий Вовк, який оці тварини, хижаки, насправді такі не дуже приємні на зовнішній вигляд, а мальовані, добрі, такі, знаєш, які в мультфільмах. І чомусь я захотів тебе запитати про те, які от риси взагалі у мультяшного або там у казкового Вовка. Пам'ятаєш, ні? Ну, мультяшний, він завжди, він вожак, він головний. Серйозний такий хлопець. Серйозний. А якщо казати за казкового Вовка, то мені чомусь кажеться, що трохи там дуже в нього буває така, знаєш, легка незграбність якась, да, щось, ну, такий. Начебто і серйозна тварина, а в той час чомусь його малюють дуже-дуже, ну, як малюють, кажуть про нього, в дуже-дуже доброму такому стилі. Нічого більше не хочеш згадати про Вовка? Ну, в принципі... Начебто все сказали. Да. Ну от якось так, дійсно, воно виглядає, що вовки бувають навіть різними, тому що у природі вони такі дуже-дуже грізні. Грізні вовки, насправді, да, тому що підходиш до них, ну краще взагалі не підходити до вовків, тому що в зоопарку лише і так через клітку підійти, десь на відстані 50 метрів, краще взагалі там два, щоб не доторкатися до тієї клітки. І можна подивитися, як виглядає живий вовк, трохи більше за собакою, при цьому всьому начебто схожий на неї, якщо тут, ну, дуже не дивитися на нього. А якщо згадати наших казкових вовків, то вони якісь незграбні, дуже кумедні зазвичай, їх чомусь так малюють, тому що є дуже багато мультиків, де вони або дуже-дуже серйозні, або навпаки, вони, знаєте, такі от якісь, ну, дуже легковажні, можна сказати, що вони дійсно спочатку зроблять, а потім подумають. Чомусь от такі от стереотипи складаються. Ну, якщо казати за казки, то так само, як і у мультиках, можна побачити, що вовки бувають абсолютно різними. Вони можуть бути захисниками, можуть бути агресивними, або можуть бути знов-таки просто кумедними тваринами. Тому просто зараз, аби якось залишити ці балачки осторонь, пропонуємо переглянути наш наступний сюжет, який має назву «Вовк-вожак». Добрий день, малята! Це я, вітаю вас! А ви знаєте, що у вовчій зграї є ватажок? Ну це головний вовк! Коли він веде свою зграю на полювання, то завжди йде попереду з високо піднятим догори хвостом. Це знак лідерства. Він наче каже, що я тут головний, і мене всі повинні слухатись. І зграя його поважає. Ось такий цікавий факт. Пока! Хто б міг подумати, але така грізна назва, і в нашому випадку він взагалі виявився таким кумедним вовком, який навіть може і не покусати, як на мене, да? Тому що він якийсь був дуже-дуже кумедний, такий простий і веселий. Ну, будемо потихесеньку переходити від вовків до таких наших більш товариських, знаєте, тваринок, які можуть разом із нами жити. На цей раз це пражський крисарік, якщо, да, якщо я не помиляюсь, саме так його звуть. Назва начебто дуже-дуже навіть така дивна і незвична для нас. Я, знов-таки, грішу. Я не знаю, хто це, як він виглядає і які в нього риси. Зате я знаю, що ти знаєш. Це маленький вид собак, призначений для охоти. Для охоти на маленьку добичу, таких як барсук, лиса і кроліки. Ну да, начебто такі невеличкі тваринки, з якими можна ходити, на яких можна ходити на полювання, тому що з крисариком ми будемо йти на полювання, тому що якщо ми підемо з зайчиком, чи з вусичкою, чи з кимось на полювання, то якось воно буде не дуже кумедно виглядати. Ну, насправді, саме так воно і є. В принципі, я б не знаю, чи захотів би я собі таку собаку вдома, тому що і вона без полювання, мені здається, буде дуже і дуже страждати. Ну, от, якщо уяви собі, да, собака, яка звикла просто постійно, що їй потрібно кудись там возити, на якісь полювання, вона хоче бігати, вона хоче наздоганяти якусь там дичину, да, і від того вона постійно грається з тобою вдома, мені здається, що вона буде трохи страждати. Ти так не думаєш? Я теж так думаю. Тому, якщо ви будете трохи дорослішими, станете такими, знаєте, значними просто мандрівниками, або більше того, навіть будете ходити на полювання, то обов'язково зверніть увагу саме на цю породу. Як вона виглядає, які риси ще і які цікаві факти про нього можна сказати, про цього крисаріка, пропонуємо переглянути у нашому наступному сюжеті.
Празький крисарік – одна з найдавніших пород у світі. Існують ще інші назви песика – празький ратлік або празька серночка. Їх розум і азартний характер властиві мисливцеві нещурів. У побуті крисаріки спокійні, мовчазні, вважають за краще знаходитися поряд з господарем. Завдяки своїм крихітним розмірам зручні в транспортуванні. Полюбляють довгі прогулянки та ігри на свіжому повітрі, особливо в теплу пору року. Незважаючи на те, що крисаріки давно не використовуються як мисливці нещурів, вони не втратили свій мисливський інстинкт і на прогулянках не упускають можливості пополювати за мишами, білками та іншою дрібною живністю. Крисаріки легко навчаються різним трюкам і командам, з успіхом використовуються для заняття по фрістайлу і навіть по слідовій роботі. Виявляється, такий от він маленький мисливець, який навіть дуже дружелюбний. Знаєте, коли я тільки щойно просто його побачив, я навіть не міг сказати, що воно дійсно може щось полювати. Ну, тобто цей цуцик може щось полювати. Тому що я звик, що вони отакі дуже маленькі є. І все, декоративна собачка, яку просто, знаєш, заради краси. Ото йде панночка, там дамочка, да, бере отак собачку ту на ручку, іде потім з нею гуляє. Насправді, якось не так воно відбувається у нашому житті. Ця порода, виключно оця, вона не декоративна, вона навіть виявляється мисливська і може когось спіймати. Тому, я думаю, краще її навіть не звити. Тому що, я думаю, що здобичу може стати і ти, і вона почне за тобою бігати. Ну, можливо, гратися, можливо, не гратися, хто її знає. Ну, отак от якось будуть відбуватися у ці події. Такого цуцика хотіла б собі? Ну, я думаю, я на охоту хожу, не хожу, в принципі. І я думаю, він би заскучав зі мною і не стала би його мучити. От, дійсно. Я також думаю, що варто дарувати такого цуцика тій людині, яка має хоча б якусь, знаєте, якісь там є своє господарство насправді. Чи курі, чи колись їх потрібно постійно оберігати від когось. Саме тоді, думаю, цей крисарік вам би і допоміг. Ну, поки що на сьогодні у нас, на жаль, все. Будемо сподіватися, ви будете чекати нашої наступної зустрічі дуже і дуже і дуже. Ну, а на сьогодні вам кажемо, хай щастить і гарного вам дня. До свидания.